І вже не вперше парк комунарів стає центром різноманітних заходів. Цього разу на спортивному майданчику зібрались шанувальники хіп-хопу та брейк-денсу. Як танцювали, бачила наша знімальна група. Хіп-хоп-джем – так можна назвати цю танцювальну акцію. Цього разу не було батлів між командами. Вийти і продемонструвати свою майстерність танцюриста міг будь-хто. Все это просто фристайл, это для того, чтобы люди пришли, допустим, и спокойно отдохнули. Не обязательно, что вы именно слушаете хип-хоп, там рэп или что-нибудь такое, это просто как бы отдых, и хотелось бы это проводить чаще, хотя бы ежегодно. Чтобы я просто приглашаю многих танцоров со всей Украины. Саме доступність і розташування в центрі міста зробили парк комунарів таким популярним для проведення різноманітних акцій. Я спеціально вибирав локацію, щоб був вхід свободний. Ми тут просто бувало, просто там танцюємо. В прошлом году проводили тут 15 років команді. Я посмотрел на это. У нас в прошлом году очень было много гостей. Поки збираються учасники, розігріваються діджеї. Цього разу на запрошення приїхали одесити та кияни. Свої композиції тут гратиме столична гостя Анна. Говорить, що приїхала до Миколаєва спеціально, зраділа запрошенню. Мені дуже подобалось. Ну, раніше таке як-то зустрічалось тільки на європейських фестивалях. Взагалі сам підхід, посил, ось ця культура, яка тут. Захотілося ще раз приїхати. Анна займається цією справою лише рік. Проте у діджеїв свій філософський підхід до музики. Танець рождається іменно благодаря музиці. І в якийсь момент я почувствовала, що має бути щось глибше, ну і інтересніше щось, те, що движить і заставляє всіх нас двигатися. І так от углубилась. Заглиблюються в музику і танцюристи. Коли спостерігаєш за рухами, плавними, інколи неочікуваними, зовсім по-іншому починаєш сприймати цю музичну культуру. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.